Роботи на фініші. У Кам'янському завершують модернізацію електромереж у двох районах – БАМ та Соцмісто. Роботи стартували торік. Основне завдання – оновити та збільшити потужність системи. У мікрорайонах триває заміна централізованого теплопостачання на електро, бо підприємство, яке раніше опалювало квартири кам'янчан, припиняє надавати послугу. Тож зараз фахівці зміцнюють внутрішньобудинкові та зовнішні електромережі, аби вони витримали нове навантаження. Зараз повним ходом в цьому районі ведуться роботи. Ми заплатили обленерго з місцевого бюджету средства, за счет которых они сейчас увеличивают свои внешние сети, модернизируют свои трансформаторные подстанции. И до конца августа обленерго выполнит все необходимые работы для обеспечения безаварийной подачи электроэнергии жителям БАМа і Соцгорода. 56 багатоповерхівок уже готові перейти на електроопалення. Мешканцям додали потужності та підключили розумні лічильники. На черзі модернізація ще 32 будинків. Після проведення реконструкції сітей ми гарантуємо, що електроенергія буде поставлятися во всі квартири, дома, надіжно і безперебойно. Пільговим категоріям кам'янчан електробатареї встановили безкоштовно. Переваги нової системи теплопостачання встигла оцінити і пані Олена. Каже, все дуже зручно, а головне – економить чималеньку суму сімейного бюджету. Хочу сказати, що після отопительного сезону централізованих теплосетей я завжди виплачувала борги все літо. А на даний момент ці суми супер просто. Тобто я за електроотоплення плачу три рази, десь в чотири рази, навіть іноді буває менше, ніж було це. У захваті від електроопалення й пані Вікторія. Говорить, щоб у квартирі нарешті стало тепло, їй вистачило трьох електробатарей. В кімнаті тепло, тільки докупила собі регулятор термічний, накрутила ту температуру, яка мені необхідна. У мене дитина, треба, щоб тепло було зимою, не мерз. Уроки сел робити, і ноги тепло, і тіло тепло. Удобно. Очень нравится мне. Кам'янчанам, які не зможуть самотужки встановити індивідуальне опалення, допоможуть коштом місцевого бюджету. Для тих жителів, у яких не буде можливості за свій счет встановити індивідуальне отоплення, ми окажемо підтримку з місцевого бюджету і зможемо передати їм на определенний срок в оренду також електроотопительні прибори для того, щоб вони могли отоплювати свої квартири. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Олещенко, Open News, телеканал відкритий.